Усім привіт! Мене звати Ярина. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо малювати квітковий вінок. Номери кольорів в описі під відео. Розмір монтажної області 2000 на 2000 пікселів. Беремо інструмент еліпс. Розмір 100 на 150 пікселів, колір темно-жовтий, ефект, Distort and Transform, Free Transform і стягуємо до центру нижню частину. Object, Expand Appearance. Копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V. Ще раз копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F, повертаємо, зміщуємо, права кнопка миші, Transform, Reflect, відобразити по вертикалі, копіювати. Середню частину трохи збільшимо. Тепер виділяємо ці три елементи, в Pathfinder об'єднати. Копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F, зменшуємо і світліший колір. Далі колір такий рожевий, інструмент перо. Малюємо тут лінії. Виділяємо ці елементи. І збільшуємо товщину до 3 і робимо заокруглені кінці. Можна навіть 4. Далі інструмент еліпс. Переводимо в заливку, копіюємо цей елемент, далі нижню частину перекидаємо на верхній план Shift-Ctrl, права квадратна дужка. Інструмент еліпс, колір зелений. Прямим виділенням виділяємо точку і зміщуємо донизу. Трошки підсунути. Інструмент перо, переводимо в обводку, малюємо стебло. Товщину ставимо 5. І заокруглені кінці. Далі беремо цей елемент, копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V. Робимо зелений колір, ефект, Warp, Arc і по вертикалі ставимо -20.
Object Expand Appearance. Зменшуємо. Далі копіюємо. Права кнопка в миші, Transform, Reflect, відобразити по вертикалі і трохи збільшити. Тепер виділяємо все разом і групуємо. Інструмент багатокутник. Натискаємо. 5 кутів тут потрібно. Колір блакитний. Ефект. Distort and Transform, Pucker and Bloat. Ставимо значення десь 70. Object Expand Appearance. Далі інструмент Ellipse. Малюємо серединку, колір світліший. Можна вирівняти по центру. Тепер групуємо і зменшуємо. Копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V. Ще раз. Вибираємо зелений колір в обводку і беремо інструмент перо. Малюємо стебло. Товщина 5 і заокруглені кінці. Так, ще стебло. Виділяємо квіти і відправляємо на передній план Shift-Ctrl, права квадратна дужка. Тепер виділяємо цей листочок, 2 рази клікаємо на нього, Ctrl-C, ще раз двічі клікаємо, Ctrl-V, зменшуємо. Transform, Reflect, відобразити по вертикалі, копіюємо. Тепер ці 2 листочки копіюємо. Ще раз копіюємо. Цей можна видалити. Тепер виділяємо, групуємо. Далі інструмент багатокутник. Натискаємо. Кількість кутів 7. Колір рожевий.
Effect, Distort and Transform, Pucker and Bloat. І ставимо значення десь 25. Object, Expand Appearance. Тепер копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F, зменшуємо, колір темніший, ще раз копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F, зменшуємо, колір такий світлий. І групуємо. Інструмент Еліпс. Малюємо овал, колір зелений. Виділяємо верхню і нижню точку і робимо їх гострими. А ці точки можна так порухати, щоб листочок був більш природній. Тепер копіюємо. Можна трохи зменшити. Переводимо в обводку і малюємо стебло. Інструмент перо. Товщина 5. Копіюємо цей листок. Ще раз копіюємо. Виділяємо і групуємо. Беремо світлий кольорову обводку, інструмент перо, малюємо лінію, виділяємо, товщину можна 5 і заокруглені кінці. Ще малюємо лінії. І групуємо. Так, а тут теж заокруглені кінці треба зробити. Далі зелений колір у нас залишається. Інструмент перо. Малюємо гілочку. Інструмент Еліпс.
переводимо в заливку і рожевий колір. Копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V, світліший колір і зменшуємо. Групуємо цю ягідку і копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V. І ще копіюємо, розставляємо на гілочки. Виділяємо і групуємо. Так, елементи всі готові. Виділяємо їх. Object, Expand Appearance. Ще раз. Object, Expand. Цей елемент вже не потрібен, видаляємо його. Поки що змістимо за межі монтажної області. Тепер інструмент Ellipse. Малюємо круг, затискаючи Shift. Колір будь-який може просто перевести в обводку. Товщина 5. Вирівнюємо по горизонталі і вертикалі. Інструмент Перо. Затискаючи Shift, малюємо лінію по горизонталі і по вертикалі. Вирівнюємо. І розставляємо наші квіти вздовж кола. Оцю блакитну квітку скопіюємо, Ctrl-C, Ctrl-V. Трошки її збільшимо. Поставимо тут з цього боку. Тепер виділяємо цю композицію. Круг нам не потрібен. Копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V і, затиснувши Shift, повертаємо. Розміщуємо з іншого боку. Ще раз копіюємо Ctrl-V, повертаємо так само. Далі розміщуємо. І ще раз копіюємо.
Тепер виділяємо допоміжні лінії і видаляємо їх. Тепер можна порухати деякі елементи, як подобається. Такий віночок у нас вийшов. Можна його згрупувати, виділити Ctrl-G. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео. Па-па!